Планета кіно. Це щось. Дякую за зустріч. У них для нас робота. Генерале, ми з хлопцями бажаємо, щоб ви люб'язно перенесли свою вбивчу сраку в інше місце. Генерале Форд, генерал Райл просить вашої поради. У нас зараз типу пакетна угода, тому ти пригощаєш. 4 години тому екіпаж Вендера встановив перший контакт. З'єднайте мене з командуванням, це терміново. Я хочу повідомити про перший контакт. Вони вважають нас ворогами. Думаєш, ти отримав все необхідне для завдання? Спитай мене ще раз. Чхати. Операція «Зоряний рубіж» почалась. Потанцюємо. Ви тут цілу команду лиходіїв зібрали. Колись робила квантовий стрибок? А... Краще б у барі лишилась. Хочете миру? Готуйтесь до війни. Востаннє я чув це як виправдання після скидання тобою Q-бомби на 70 мільйонів душ. Твій основний інстинкт при першому контакті пробудить твою жагу до крові. Він підбурювач, але не дере їхні сраки ще до початку війни. Знищення цивілізації – це гріх перед Всесвітом. Підготуйте Q-бомбу. Щоб забезпечити подальше виживання нашого виду, людство першим має нанести удар у випадку контакту. Ми не можемо здатись. Ніхто не здається.